російські пропагандисти вже не на жарт, просто в паніці, кажуть, що треба відповідальних шукати за те, що російського флоту залишилося, ну, ще десь, напевно, менше 60%, тому що ми успішно по них відпрацьовуємо. Між тим, росіяни лякають своїм вундервафе, яке виявляється зазвичай просто вафлями, і лякають своїх виборців, що якщо вони не підуть на великі перевибори Путіна, то на них чекає дуже страшне прижиттєве покарання. А яке саме і для чого це все, ми говоримо просто зараз. Ірина Узлова, моє ім'я, і зі мною Єгор Чичиринда, майор Збройних сил України, наш частий гість. Єгоре, рада бачити, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам, вітаю всіх наших, ваших глядачів. Ніщо так, звісно, не тішить, як оті меми, коли ми дивимося, зберіть Котова, а Котова немає, того, що він весь потонув і пішов на дно. Якщо ви бачите Котова на перевірку ботів і його не побачили, то це добрий знак, що головне управління розвідки і Магура В5 відпрацювали, як завжди, на вищому рівні і показали вищий пілотаж для корабля, которого більше нет. Він склав кампанію крейсеру Москва, Новочеркаську, Івановцю і ось цим всім коритам російського Чорноморського флоту. І навіть не це лише так тішить, як Єгоре, реакція російських військових, російських зет-блогерів, російських пропагандистів Путіна. Вони кажуть, що вже хорош мовчать, що щось йде все не по плану, і що треба, щоб хтось за це відповідав. Добре кажуть, що не весь екіпаж затонув, як минулого разу, але те, що є 7 200-х і щонайменше 6 поранених, то це теж все недобре. Скоро будемо на бананах, вони кажуть, воювати, і ось так буде добре. Ну так вони ж нічого і не роблять для того, щоб щось покращити. І оце замовчування, Єгоре, і як журналіст-ведучий, і як військовослужбовець. До чого, для чого воно, і вони що хочуть ним приховати і прикрити? Адже як результат, дедалі більше знищеного флоту, і всі все одно все бачать. Ірино, ну давайте ви з мемів почали, давайте з мемів я теж почну. Багато сьогодні бачив в соцмережах фотографій Нікіти Міхалкова, пам'ятаєте його фільм «Утомлене сонцем» чи «Утомлене сонцем 2», який там Оскар, він висувався туди. І він там грав, між іншим, цього командарма Сергія Котова. І фотографії, меми, значить, Нікіта Міхалков і підпис «Все», значить, знак запитання. І багато хто вже сьогодні вийшов, що здох сам Нікіта Сергійович Міхалков. Ні, він ще поки живий, до кордону ще не поїхав, але був знищений сьогодні корабель. Корвет такий, який саме мав назву Сергій Котов, який був трансформером, який могли використовувати росіяни навіть для запуску крилатих ракет, а також для монтувалося на ньому, могло змонтовано бути устаткування для використання його як засобу ППО, а також РЛС, тобто радіолокаційна система на ньому могла встановлена була. Цей корабель, от ми його бачимо, це спуск на воду, він був спущений на воду лише в 21-му році, а був офіційно приєднаний, долучений до складу Чорноморського флоту Росії влітку, здається, ще в червні чи липні 22-го року, тобто вже після повномасштабного вторгнення в Україну. Корабель зовсім новий, його вартість, ну сьогодні слухав Андрія Юсова, представника ГУРМО, 250-260 мільйонів доларів. Це величезна сума, величезний корабель. Ну, він не дуже величезний. Звичайно, він менший, ніж крейсер «Москва», але він великий і новий. Тобто аналогів ні. І він так само, за інформацією «Гурмо», брав участь разом з крейсером «Москва» в захопленні українського острову Зміїний. Тепер разом з крейсером «Москва» він повнив склад підводного флоту Російської Федерації, за що особлива подяка групі груп 13, це спецпідрозділ ГУРМО, який разом з ВМС України, військово-морськими силами України, знищили і провели цю спецоперацію. Ми бачили це відео, як 5 дронів влучають, дрони Магура В5 українських спецпризначенців влучають цей з цього Сергія Котова. Ось це відео, причому там цікаво, на одному з відео там один з дронів в'їжджає просто вже безпосередньо йому в трюм, в якому вже дірка, він просто в'їжджає всередину. Скажу, що минулого року цей Сергій Котов вже був поранений, як в морському бою, знаєте, ранен убит, як ми дитину сіграли. Він був поранений, його відтягнули до
Керчі спочатку, потім до Новоросійська, його там підлатали, знову пустили на воду. Ну і сьогодні він нарешті вже повністю був знищений. Ну і ще цікаво, я слухав сьогодні перехоплення розмов з капітаном цього Сергія Котова. Да, ви згадали про загиблих і поранених. Справді, Гурмо має інформацію, що коли евакуювали цей частково особовий склад, а особовий склад там до 80 людей на ньому може бути особового складу, то зустрічали на березі їх 10, щонайменше 10 бригад швидких, тобто швидких корет, так? І, очевидно, були поранені і вбиті, ви про них згадали. І от прихоплення цього командира корабля, який каже по радіо, що їх десь за 40 хвилин попередили, що до вас щось таке пливе. Тобто вони були, ну, поінформовані, що до них пливуть дрони, ну, очевидно, на їхнє знищення цього корабля, але нічого не змогли зробити. Оця гармата, яка стоїть, і засоби ураження, які стоять на борту цього Сергія Котова, чи стояли вже, вони не здатні влучити. Ну, скажу, що я просто дивився технічні характеристики наших дронів «Магура», то там в перекладі на швидкість з морських міль на сухопутні, його швидкість сягає до 83, здається, кілометрів на годину. Тобто, якщо до тебе ось такий дрон рухається зі швидкістю, це достатньо, ну, по морю спробуйте влучити об'єкт, який їде до вас на швидкості 83 кілометри на годину, тим більше в темний час доби, в темну пору доби. І росіянам це не вдалося. Тобто, тих засобів ураження, які в них були, і інформація була, тобто, в принципі, ну, все було для того, щоб себе захистити. І цей от корабель, який, в принципі, ну, призначений для того, щоб захищати інші кораблі, об'єкти, в тому числі і з повітря, і з моря, він сам не зміг себе захистити. Ну, і ще скажу, що, ну, подякую групу 13, да, і за цю роботу, скажу, що вартість дрон цей не, теж не дешевий, але його вартість, ну, в рази менше, ніж вартість корабля. Якщо корабль цей коштував там 65 мільйонів, то один дрон, ну, можна в інтернеті знайти, ця інформація не прихована, вартує Магура V5 десь порядка 270 тисяч доларів. Тобто, якщо 5 дронів, ну, там мільйон з гаком Україна витратила доларів на те, щоб знищити військовий сучасний корабль, який коштував 65 мільйонів і слугував як і прикриття для Чорноморського флоту Росії, для ураження наших цілей вже безпілотних літальних апаратів, і міг сам запускати його, теж можна використовувати для запуску крилатих ракет типу «Калібр». Тому це великий здобуток сьогоднішнього дня. Скажу, що, ну, ми говорили ще перед тим до знищення цього Котова, що вже 30-33% Чорноморського флоту Росії знищено. І ви згадали про блогерів, справді сьогодні читав російські блогери, які казали, що давайте вже щось будемо робити, Україна не має взагалі свого флоту, а ми вже майже все втратили, і, ну, весь ті залишки, які є, вони навіть не виходять в море для того, щоб не бути ураженими морськими дронами і безпілотними літальними апаратами українськими, для того, щоб теж не повторити долю крейсера «Москва». Нагадаю, що від початку року, сьогодні яке? Ну, початок лютого, да, от ми з вами розмовляємо, початок лютого, перші числа березня. І от за ці два з маленьким хвостиком місяці українські сили оборони, ВМС, Збройні сили, ГУРМО знищило вже, ну, три великі військові кораблі. Це оцей ракетний катер, який запускав ракети крилаті, який називався «Івановец». Це БДК, великий десантний корабель, який зі смішною назвою «Цезарь Куніков». І ще один сьогоднішній Сергій Котов, персонаж фільму Нікіти Михалкова. Вони всі, ну, пішли на дно, і це величезний успіх. Я скажу, що, ну, таким чином, все ж таки, ми певною мірою сили оборони компенсують ту паузу, скажімо так, в наших тактичних, стратегічних здобутках, яку ми маємо, на жаль, зараз на лінії фронту, ну, не зі своєї вини, а через оці тимчасові перебої з постачанням і боєприпасів, і західної військової допомоги. Тобто в нас є, розмовляв з військовими, є в нас достатня кількість особового складу, бригад, але, ну, потребують ці бригади озброєння і боєприпасів. Ну, єдине, що тут кажу, що остання інформація, що на лінії фронту сьогодні, ну, останніми днями вже посилилася робота української артилерії,
вже ми використовуємо, не знаю, чи можна казати, певні резерви боєприпасів. І зараз от такого однозначного домінування російської артилерії вже на лінії фронту зараз немає. Певним чином ми реабілітуємося. Ну і скажу, що оця реабілітація на морі, вона дуже важлива, ну і в тому числі для підтримки нас з боку наших партнерів. Я єдине скажу, що це ж не єдина перемога на морі сьогоднішнього дня. Давайте згадаємо про сьогоднішнє ранкове ураження безпілотними літальними апаратами з повітря цього Губкінського міського округу, там нафтобаза в цьому міському окрузі, довге, здається, селище, і там нафтобаза сьогодні теж зазнала ураження і запалала. Це Білгородська область, про це розповів навіть цей губернатор їхній, так званий Гладков, Белгород нефтепродукти, якщо не помиляєте, там акціонерне товариство, величезна теж пожежа, можна було подивитися сьогодні і в новинах, і в інтернеті. Плюс ще одна сьогоднішня інформація, це з самого ранку теж стало відомо про те, що кіберфахівці ГУРМО, знову ж таки, сьогодні вночі здійснили, чи вчора напередодні ввечері, реалізували успішну чергову кампанію з спецоперацією з атаки на ДОС. Атака була на софти і сервери Міністерства оборони Російської Федерації. Скажу, що ми вчора, сьогодні вранці з колегами, з побратимами намагалися потрапити на сайт Міністерства оборони Росії, який просто лежав. От він не працював. А чому? Тому що це була хакерська атака, вона вже не перша цього року, і отримали наші розвідники програмне забезпечення для захисту інформації і шифрування, які володіли і використовують Міноборони Росії, і масив секретної інформації, тепер яка буде ця документація російського міністерства війни, так званого, яка тепер стане надбанням українських розвідників. Я думаю, що згодом і стане надбанням цього суспільства і цивілізованого світу. Тобто, я думаю, що українські розвідники поділяться. Скажу, що 2000 структурних одиниць силового відомства, 2000 документів потрапили до рук українських розвідників. Звідти розпорядження, доповіді, там інші документи. 2000 документів – це теж певний здобуток. Я думаю, це теж можна привітати українських розвідників. Ну і пишуть вони, що отримана інформація дозволить встановити повне облаштування, тобто встановити повний механізм системи російської Міноборони і всіх його ланцюгів. Ну і далі будемо аналізувати, робити висновки. Так що вітаю теж українських кіберхакерів. Один день є багато в нас маленьких перемог, маленьких порізів, які призводять до знекровлення ворога-окупанта Російської Федерації і її збройних сил, і також тилової інфраструктури. Я нагадаю, що це ж не перший удар там по Білграду чи по нафтобазі. Давайте згадаємо в лютому удари по цьому Липецькому новометалургійному, як він там називався, новоліпецький металургійний комбінат, якому робиться і броня, і там сталь для стволів, для російської зброї, і інші удари там, які були в січні, так, удари Ленинградська область, Слуга. Це там російські військові. Напевно, удар по Ленинградській області, значить, по нафтобазі міг здійснюватися з території Харківської чи Сумської областей. Уявіть відстань між Сумською областю і Ленинградською областю, містом Санкт-Петербург. Пристойна відстань. Тобто, якщо там раніше були сумніви, що це могла диверсійна група українських розвідників заходити на територію РФ і з території РФ запускати якісь дрони, то тепер росіяни самі визнають, що ці всі удари наносять українські безпілотники, які злітають з території України. То засоби ураження для ураження військових цілей на подібній відстані, ми маємо єдине питання тепер у їхньому виробництві. Але і з виробництвом української техніки, я думаю, трошки пізніше розкажу, щоб вам слово дати, щоб не перевантажувати собою ефір, теж у нас є певні успіхи, зокрема, в виробництві броньованої техніки.
А в них катастрофічні провали. І насправді це все суттєві. Ці тактика тисячі порізів, вона працює і в дипломатичному плані, якщо ми там згадаємо про санкції. А це відображається в свою чергу на військово-промисловому комплексі і спроможностях Російської Федерації. Хай не так швидко, хай не на вчора, але на завтра, на прикре завтра для росіян так точно. І от, Ігоре, з того всього, що ви перерахували, дійсно здобутки лише фактично за одну добу, навіть менше, діряві кораблі Російської Федерації, які потонули, діряві кордони, діряве небо, тому що долітають на Білгородщину постійно, там нафтобази вже не знаю, скільки залишилося на пальцях однієї руки, 3 резервуари з 9 лише от сьогодні по одній, дірявий захист інформаційний, кіберпростір теж це все демонструє. І от вони кажуть, що давайте, зробити... Ірино, давайте ще згадаємо вчорашній підрив українськими чи російськими партизанами залізничного мосту під Самарою. Так. Це буквально там кілька десятків кілометрів від Самари. Залізниця, якою їздить навіть поїзд Самара-Москва, там два рейси. Ну і зокрема, як наша розвідка розповіла, що возять з Самари і продукцію військового призначення саме цією рейкою, цією колією, яка міст через річку Чапаївка, здається, я вже не пам'ятаю, що про це писав. Був підрив і міст, хоч повністю не впав, я трошки помилився, вчора написав, що він впав. Да, він не впав, але він не придатний до використання, залізниця, поїзд через нього вже не їздить. Принаймні певний час. Я ж вчора жартувала, що брусилівського прориву не відбулося, зате підриву українського на залізничному теж їм вдалося, якраз біля Чапаївки, ось так символічно. Воєнкори питають, що робити, а що робити, Єгоре, вивести війська свої окупаційні на кордони 91-го року, і це все закінчиться, бо захисту нема, захищатися нічим, все на фронті, санкції працюють, а що ви так думають робити з цим в Кремлі, бо воно ж так просто не закінчиться. Дрони, як анонсував і як говорить Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, є віце-прем'єр-міністр України, є ще на 1200 кілометрів і далі. Воно буде летіти. Невже не розуміє командування військово-політичне Російської Федерації, що треба чимось відбиватися, а нічим? Немає протидії. Ну, ці військові блогери, ви згадали про них, я думаю, що вони трошечки теж зараз, ну як, убавлять приті. Я маю на увазі після цієї історії з цим, як його, Мурзик його звали, це Морозов, да? Блогер, який начебто застрелився, перебуваючи, коли після того, як розповів про Авдіївку, скільки там росіяни поклали, чи 15, чи 17 тисяч вбитими, і там до 40 тисяч пораненими, да, за 4 місяці, от вони такою ціною взяли український Авдос. І після цього він був підданий жорсткій критиці, і навіть з боку Маргарити Сіманяни Соловйова, який там подонок на нього кричав вище міри, як Кучма пам'ятаєте на Гонгадзе, то після цього виникло логічне запитання, а чи це не, оце, можливо, це не самовбивство, можливо, це робота певного російського СМЕРШу, підрозділу контррозвідки СМЕРШ шпіонам, який існував, ми говорили, здається, в вашому ефірі, в 41-45 роках, коли вишукували цих шпіонів, псевдошпіонів, просто займалися розправами серед власного керівництва армії радянської, червоної. Можливо, це росіяни заявили, що вони відновлюють СМЕРШ, це було після Нового року, можливо, це СМЕРШ попрацював з цим Мурзиком, чи як його там звали, цього блогера, який на Донбасі приїхав. Він з Москви, здається, приїхав і воював на Донбасі з 14 року. Що він забув? Кого він тут захищав, ця людина? Я думаю, що після подібних смертей знакових і напіву таких утаємничених, які сталися за незрозумілих обставин, то я думаю, що тепер і оці воєнкори будуть вже вже фільтрувати те, що вони пишуть, і думати про те, чи їх не покарає цей меч справедливого правосуддя у вигляді російського СМЕРШу, який може розправлятися не лише зі Скрипалями в Лондоні, а і з Навальним в колонії Білий Полярний Ведмідь, як вона там називається, але й з своїми військовими, цими, які за них начебто воюють, але дозволяють собі розповідати про реальні втрати, розумієте? Тому я б на їхньому місці трошки би теж прикусив би язики, бо можна договоритися до повторення долі цього Мурзика, чека.
Да, Мурзи і Пригожина, і всіх інших, хто був проти, ну і Навального того ж, бо не можна ж навіть дихати не так, як того бажає Кремль. Єгоре, ми, ви згадали брак артилерійських боєприпасів, який зараз, щоправда, вирівнюється, очевидно, можливо, це вже починаються навіть поставки тих 800 тисяч, які знайшов наш добрий друг та президент Чехії Петер Павел, принаймні рішучість у партнерів і гроші вже назбирувалися, очевидно, що їх десь закуповують, ну а ворог він точно ніколи не буде знати, йому це зовсім ні до чого, коли в яких рамках часових вони прийшли на український фронт. Ну і взагалі наші партнери, так видається, принаймні більша вже частина з них розуміють, що час рішучих дій настав, що самих лише занепокоєнь, розмірковувань, оцінків ризиків, їх уже давно замало, 11-й рік як уже замало. І от президент Франції Еммануель Макрон так на себе цю ковдру лідерства, можливо, і зі своїх певних персональних причин, але тим не менше тягне і Францію якраз в ці фронтмени допомоги теж. Він знову зараз якраз під час поїздки до Праги, до Чехії, говорить, що час боягузтва в Європі вже пройшов. І зараз ми наближаємось до того моменту, коли недоречно чогось боятися і бути боягузами. Чи відчуваєте і ви, що дійсно зараз багато наших партнерів, принаймні ось таких яскравих і близьких, вирішили поставити ставку на те, аби списати Путіна повністю із життя і зі сторінок світової історії? Ну, сподівання великі на Еммануеля Макрона, все ж таки він, напевно, наймолодший з усіх лідерів, ну, принаймні, там, якщо брати Сполучені Штати, Німеччину, Францію і, я не знаю, чи Ріша Сунак з Великої Британії з прем'єром, як вони там по віку, але, очевидно, мені здається, Макрон все одно трошки молодший. Це не, я не про іджизм, а про новий, ну, взагалі, нове бачення і новий погляд на те, що відбувається, на ці старі речі, на стару історію, ну, це ж, ну, чисте 38-й рік, розумієте, Адольф Гітлер, віддайте мені Судетську область, віддайте мені Чехословаччину, і я заспокоююся, так? І ніхто далі не піде, ніякої війни не буде, віддали Чехословаччину, підсумку отримали і ганьбу, і сльози, і війну, як казав Вінстон Черчилль. Тобто аналогія дуже-дуже пряма, так? Якщо ви зараз згодитесь, подумаєте, що диктатору Путіну, Гітлеру буде достатньо України, Чехословаччини, зразка 38-го року, то пам'ятаєте, що далі буде 39-й рік, початок Другої світової війни, і далі з'їдять і Польщу, з'їдять і Францію. Я думаю, що просто Макрон пам'ятає, що сталося з Францією от в 40-му році, розумієте? Тому ця історична пам'ять, напевно, його і, ну, керує його діями. Я вже казав в ефірі про те, що це ж не лише мова про Макрона. Я читав інтерв'ю Вадима Омельченка, нашого посла України у Франції, де він сказав, що це Макрон лише озвучує ті думки, які лунають загалом в європейському політикумі, політичному бомонді, не лише у Франції, але щонайменше і у Британії. Ну і мені це так сказав Омельченко, і в мене немає причин йому не довіряти, нашому послу Франції, давно знаходиться і там знає цей, ну, лейтмотив, знає цю аудиторію, обізнаний вхож до цих людей з вищого політичного європейського дивізіону, я б сказав би так. Тобто це лише, ну, артикуляція того, про що говорять і так в кулуарах європейського політикуму. Тому дякуємо Макрону за подібні публічні озвучення подібних ідей. І подивіться, яке це обурення відразу викликало в тих самих росіян, які зразу почали знову погрожувати ядерними ударами по Франції, по Німеччині. Вони вже там вже озвучують, по яких саме вони автомагістралях Німеччини завдадуть удару, якщо дай Бог буде знищений Кримський міст. Ну це просто бряцкання зброєю і цими мускулами, знову м'язами своїми, почали знову говорити про ядерну зброю, знову витік у цієї нібито секретної інформації про навчання нібито російських сил стратегічних, пам'ятаєте, які відбивають удар китайської армії. Ну, я звичайно, не великий спеціаліст у відбитті чи нанесенні ядерних ударів, але, ну, з точки зору медіа і з точки зору там якихось інформаційних спецоперацій, ну, очевидно, що цей витік, це ж, здається, Financial Times було, да, якщо не помиляюся, вони перші оприлюднили, то це дуже скидається на те, що цей витік організували самі
росіяни для того, щоб продемонструвати знову свою рішучість, свої ядерні балбайголовки. Це ж їхній Петросянчик колись сказав, подивіться на наші ядерні головки. От щоб ці ядерні головки знову побачили в плані от загрози, да, якоїсь, і не припинили допомогу Україні. Да? От вони це все і використовують. Все. Але сподіваюся, що ну і Макрон людина нової формації, прем'єр Британії, людина нової формації. Да. Є питання з Олафом Шольцем, про це в ефірах вже говорили, так, що він, і навіть писала The Politico, так, про те, що от він і Байден пам'ятають цю холодну війну, ядерну загрозу, дехто ще пам'ятає Карибську кризу, хтось пізніше там пам'ятає НДР, Штазі там і все інше. Є питання, але ну, мені здається, що нова формація нових європейських лідерів, і не лише європейських, але й світових, ну, розуміє пряму аналогію нинішньої ситуації з 38-м року. Дуже схоже. І готові діяти, так видається, дуже добре. Ігор, як ми вже згадали про витоки, а що ви бачите за тим витоком з Німеччини, з буцімто розмови німецьких військових бундесверу, представників щодо потенційної можливості і формату застосування таурусів, якраз навколо яких їм не зрозуміло, що вже так довго Шольц, яким вдало думала, так що скористалася Маргарита Сімоньян, для чого російська пропаганда хотіла використати ось це буцімто оприлюднення, як вам реакція на це Німеччини, і що ви бачите за ось цим виливом в медіа? Ірино, я, знаєте, слухав сьогодні Андрія Юсова, представника ГУРМО, він сказав, ну хай ці штуки коментують ті, хто допустив цей витік, чи самі учасники цієї дискусії. Ну, напевно, це має бути така наша офіційна позиція всіх українських сил оборони, хай це коментують ті, хто був долучений до цієї, ми ж не знаємо, фейк, не фейк, правда, неправда. Ну, схоже на правду. Я єдине від себе скажу, знову ж таки, як в минулому інформаційник і журналіст, так, мене тішить, якщо це правда, то мені приємно, що наші військові союзники в Європі переймаються подібними проблемами нашими, як то знищення Кримського мосту, і обговорюють на своїх військових нарадах подібне питання, якщо це правну, якщо це автентичний запис, якщо це не фейк там з кимось підроблений і кимось змонтований. Тобто про це думають, про це обговорюють, які ракети, на які літаки можуть кріпитися, скільки їх треба для ураження мосту, звідки вони летять, на які, скільки українцям часу знадобиться, аби прикріпити, да, ці ракети, ймовірні тауруси, чи інші ракети на українські літаки, чи на британські літаки, чи на французькі літаки. Тобто те, що подібна історія обговорюється на подібних запис, якщо це правдивий запис, це я кажу, як журналіст, як громадянин, це мене як громадянина України тішить і заспокоює, що не лише ми переймаємося тим, що Кримський міст має бути зруйнований. Як головну транспортну магістраль, яка, по-перше, незаконно збудована на нашій території, а по-друге, виконує роль головної артерії, через яку зараз ідуть всі постачання, і військові постачання, і цивільні постачання, і живої сили, і техніки, боєприпасів в Крим і на південь України. Єдине питання, що там ще й росіяни будують і по суходолу вже залізницю, от там через Маріуполь, через Бердянськ, це цього теж треба ставитися серйозно і знищувати її там в заробку, цю магістраль, для того, аби вона теж не стала новою артерією. Ну, але загалом, якщо повертатися до аналізу і оцінки цього витоку, повернуся до слів Андрія Юсова, що хай коментують ті, хто брав участь, хто говорив, наші західні партнери. Хай вони коментують, що це було, правда, неправда. Ну, а ми будемо раді просто допомозі будь-якій військовій з боку наших союзників. Головне, так, щоб будь-які витоки, чи фейки російські, чи інформаційні спецоперації не зруйнували оцієї коаліції підтримки України. Так, да, нам не просто. Третій рік пішов, і, звичайно, всі від війни втомилися навіть громадяни України, так, скажімо так. А уявіть, як від інформації, від відео жахливого з обстріляних наших цивільних останніх обстріл Одеси, якщо, ну, вибачте, моя дружина, яка тут перебуває навіть не в Одесі, да,
на території України перебуває, вона вже там четвертий день чи скільки пішов, не може прийти в адекватний стан, коли бачить оцих, вона розповідає постійно, скільки немовлят, скільки жінок загинуло, так? То уявіть, як цю інформацію сприймають на Заході. Ми намагаємося це донести, намагаємося показати, але ну, від цього є емоційна втома. Звичайно, емоційно втомилися всі, але головна наша задача – донести зараз, що ці всі жертви і дітей, немовлят, жінок і всіх інших, якщо зараз ворога не зупинити, то наступними будуть, не дай Бог, Варшава, не дай Бог, Вільнюс, Рига, далі, ну і далі. І та ж Німеччина, Єгоре, так. Слава, Берлін. І та ж Німеччина, бо він не зупиниться і це анонсує, це все анонсував 29 лютого, просто не приховуючи. А саме таку мету руйнування коаліційної підтримки, розхитування ситуації, знову відчуття якоїсь втоми і, можливо, навіть залякування на Шольца, який теж туди-сюди часом хитається і переслідувала Маргарита Симоньян, і ось такими взагалі вкидами. Вони цього ж і хочуть досягнути. І чи можемо ми говорити, що це, в принципі, їм не вдається? Ну, я думаю, що успіх залежить від стійкості європейських лідерів. Все ж таки Олаф Шольц, ну, людина з, хоч і має там певне минуле, бекграунд такий ще зі старих часів, коли був залізна завіса була і холодна війна, але, ну, я думаю, що він людина достатньо освічена, так, і людина, яка справиться на думку і позицію своїх громадян, а очевидно, громадяни Німеччини, так, вони особливо Східну Німеччину, ми сьогодні на службі, між іншим, теж з колегами про це говорили, що, звичайно, Штазі працювало в Східній Німеччині і їхня комуністична пропаганда дуже жорстко, і там були справді промиті мізки дуже сильно. Ця східно-німецька територія ідеологічно, вона була дуже прорадянська чи прокомуністична, значно більш прокомуністична, ніж там Польща, чи там Угорщина навіть, чи Чехословаччина, Чехія зараз і Словаччина окремо. Там ці наслідки цієї пропаганди, можливо, ми ще відчуваємо і отримаємо ще по сьогоднішній день. А хто займався тоді цією пропагандою? Ті самі, ну, умовно кажучи, батьки і діди тих, хто займається зараз пропагандою, той самий Симоньян, Діма Кісельова, чи хто там, Вови Соловьова і всіх інших. Вони це вміють. Росіяни вміють так працювати і розвідницьку діяльність вести, і шпигунську, і ідеологічну. Це в них завжди виходило. В Союзі нічого не було, не було що їсти, нічого вдягнути, зато пропаганди, ідеології було о. Ну, зараз так, в принципі, зараз просто дорожче став газ і нафта коштувати, тому з'явилося дещо поїсти і дещо вдягнути. А ідеології там, як було, так і залишилося дуже багато. Але, Єгоре, часом ось ця їхня агітаційна діяльність і ідеологія працює дуже смішним таким чином і прикрим, ну, як про тих хомічків, яких їла замерзла Європа, а виявилося, що замерзає фактично Росія, і якраз вона вже втрачає від відсутності експорту нафти завдяки нашим влучанням і тому, що з неї здирають і купують задешево Китай, Індія, газ і все інше, бо нікому ресурси країни-агресорки вже майже не потрібні. Так ось про іншу пропаганду, значить, скоро, що це дійство, яке називають чомусь виборами в Росії, Російської Федерації вперто. За 10 днів вже буквально відбудеться. Путін себе сам переназначить із явкою 80% і підтримкою 75 і більше. Але ролики знімають. Ну, треба ж відзвітувати. Там же ж мільйони виділили, треба розікрасти і показати росіянам, що на них чекає, якщо вони не підуть голосувати за Путіна. Зняли ролик. На цьому на одному роліку парубацька кампанія така влаштовує вечірку. Значить, влаштовує, алкоголь є цирикою, присутні розважаються і потім з торта сюрприза вискакує раптом вгодований стриптизер у костюмі бджоли. Такий ледь з того торту, значить, він вискочив. І це все виглядає дуже дешево, але суть яка? Так, може, ніхто б не здогадався, але тут вона є. Ну, це вони так думають. Приголомшені учасники вечірки обертаються до приятеля, який це організовував, а той пояснює, каже, ну, я ж створював у груповому чаті опитування, який ви хочете бачити сюрприз, а ніхто не проголосував. Ось і вибрав на власний смак. І ось так хочуть показати росіянам, що їх чекає, якщо вони не зроблять свій вибір, якого в Російській Федерації немає вже майже 30 років, що вони стануть геями і заручниками ось таких ситуацій. А це на яких дурачків розраховано?
Ну, розумієте, ця гейська тема і фокусування взагалі на чоловічому, вибачте, аналі, ну, це ж не, ну, можна слово це вживати. Так, так, ну, це взагалі роблять, якийсь один зі скрепів всієї російської нації. Розумієте, от не все навколо аналу і відбувається. Не лише в пересічному житті, але й в політичному житті, навіть у виборах президента. Ну, звичайно, з одного боку, я думаю, це... Ну, для чого це все? Для того, щоб відволікти від того, що відбувається насправді в Росії. А відбуваються такі речі, які напередодні виборів, ну, напевно, росіяни не очікували. Я маю на увазі похорон Олексія Навального, який, зрештою, все ж таки перетворився на певний протестний, на певну акцію протесту, причому таку фронтерську акцію, на яку без всякої участі політичних лідерів, чи опозиціонерів, чи будь-кого, вийшли, ну, там, щонайменше 10 тисяч людей, ну, принаймні, так, по відео, по Москві, звичайно, для, там, Москви, які там живе, скільки там, 15 мільйонів, не кажучи, скільки там, 12 мільйонів, 10 тисяч, це невелика кількість людей, але тим не менш, люди самоорганізувалися, люди вийшли, люди кричали, ви бачили це відео, українці хороші люди, ні війні. Верніть воєнних своїх, да, в Росію. Такі кричали, так. І від цього всього інформаційно треба людей відволікати, для того, щоб завтра на цій вулиці не вийшло не 10 тисяч, а 100 тисяч людей, щоб ця маса стала некритичною. Тому давайте знімемо гея, покажемо знову анал, розкажемо, що в Європі живуть, значить, самі гомосексуалісти, і якщо ви хочете бути, як гомосексуалісти, значить, голосуйте за бджолу, чи за кого ви там сказали. Якщо ні, то голосуйте за нашого сонцесяйного Володимира Володимировича Путіна. Ну, а загалом, я, ну, стосовно там гейської теми, да, чи терпимості, толерантності, до різних сексуальних представників, різних сексуальних орієнтацій, від себе скажу, я не гей, так, я там гетеросексуал, але терпимість, тобто як сказати, правильно, терпимість до людей з різними, так, з різним кольором шкіри, з різною сексуальною орієнтацією, з різними політичними, іншими соціальними поглядами. Це головна ознака сучасної європейської країни. Головна ознака. І знаєте, коли я прочитав, ми здесь з вами говорили про цей безнадіжний, коли давав інтерв'ю, коли ще він сподівався бути кандидатом, коли його запитували, а як же з діями? Він каже, ну давайте не будемо взагалі влізати в це питання, вони самі розберуться. Його запитує Медуза, чи хто там його на Медузі читав, але здається, це хтось закиди. Запитав, ну а як же ж можливо законодавче врегулювати? Ні, не треба нічого врегульовувати. Тобто давайте знову залишимося на рівні анальних жартів і оцього. І оцього ролику. Тобто немає поки в Росії людини, яка б, ну, розповіла росіянам, що це терпимість до ближнього свого, до його вподобань, до його сексуальної орієнтації. Ну, якщо це не заважає іншому, людина може бути будь-якою. Головне, щоб це не порушило свободу сусідньої людини, яка з ним проживає. Все, крапка. І я вважаю, що і в нашій Україні, що нам ще, знаєте, ми часто про росіян кажемо, от вони не толерантні до геїв, чи до будь-яких людей, не толерантні до темношкірих, чи до жовтошкірих, як вони їх називають, так не будемо казати. В кожного є своє образливе слово для кожної національності, представників кожної раси в Росії. Але і в Україні є питання з толерантністю до тих самих геїв і там до інших сексуальних меншин. Так що нам ще теж треба працювати і працювати. І коли там в парламенті хтось там щось почне говорити, нас теж люблять про цінності, знаєте, ми там цінності. Давайте легалізуємо порнографію. Знаєте, я нещодавно там прочитав, скільки у нас оперативних співробітників нас поліції займається виявленням порнографії. Причому не дитячої порнографії, яка очевидне зло, а дорослої порнографії. Працюють, значить, туди внідряються всі банди так звані, на ці секс-вечірки приходять. Потім відео замовляють цих бідних наших дівчат, які просто перед камерою сидять, щось показують свої жіночі принади, а потім дівчата отримують тюремний термін, а поліцейський отримує, значить, нагороду. І коли про це говориш там з депутатами, ну від яких залежить, да, декриміналізація, принаймні, я вже не кажу про проституцію, давайте хоча б порнографію декриміналізуємо, як це в країнах Європи, ми ж хочемо туди, так? А ні, ну що, у нас же цінності християнські. Тобто, а у поляків немає цінностей, чи у чехів, які взагалі там Прага, столиця порноіндустрії в Європі, або там в Будапешті одна столиця. Там, що немає
цінностей, там всі так само християни. Чи я вже не кажу там про Німеччину, чи Британію, чи Францію. Але ми от теж, тобто росіяни зрозуміли абсолютно зло, але нам теж в цьому плані ще треба працювати і працювати. Я думаю, бути толерантними. І ну, для мене, можливо, я трошки спрощую цю всю історію, але для мене те, що в цивілізованому світі є дозволено, має бути, ну, принаймні, обговорено до дозволення, як поляки кажуть, і в Україні. Не можна хотіти, як там, але мати свої закони, свої обмеження і жити от своїм цим маленьким мірком. Ну, це я вже трошки пішов в інші дєбрі, але щодо ваших геїв, то, ну, звичайно, це просто спосіб підволікти і налякати, знаєте. Там, причому, якщо взяти, повертаючись до того ж порно, да, то в росіян, якщо я не помиляюся, я нещодавно статистику читав, що на Pornhub, то в них якраз там і щодо аналогних найпопулярніші саме в Росії там відеотеми, і чоловічі аналоги. Теж одна з найпопулярніших країн, це теж Росія. Знаєте, при тому, що вони кажуть, що ми, значить, отам є, а в нас ні, вони це дивляться, вони це люблять, і це вони завіс фокусовано півжиття навколо цієї теми. На жаль, і всі знають, і в усіх метафорах і всьому іншому, і ми знаємо, що В'ячеслав Володін сам один з найяскравіших любітелів, а це, нагадаю нашим глядачам, спікер Держдуми Російської Федерації. Ігоре, сьогодні вже хвилина. Хвилина. Я просто ще хотів сказати про нашу техніку, ще один наш здобуток. Ми анонсували цю техніку. Буквально от днями Андрій Юсов, теж, ну, я вже про нього згадував, представник Бурмо, заявив про те, що українським виробникам техніки вдалося зробити аналоги, налагодити, ну, поки що кустарне таке трошки виробництво, але тим не менш, аналоги західної броньованої техніки. Це називається аналог М113 Макс Про і Хамбі. Українські назви лиц, сікач і характерник — це ті броньовані машини та техніка, яку потребують Збройні Сили України, яка в разі, ну, зараз, я думаю, знайдуться небайдужі і виробники, і меценати, інвестори для того, щоб налагодити ці штуки. Каже Юсов, що це не ремонт якоїсь західної техніки, не відновлення, а саме, ну, з наявних матеріалів повноцінне виробництво. Тобто корпуси, агрегати, і навіть є там деякі використані застарілі радянські елементи радянської техніки. Ну, але тим не менш, все працює, все їздить. І можна в інтернеті, якщо пошуком можете користуватися, вже знайти навіть фотографії цієї техніки. Я вважаю, що цей напрямок теж треба розвивати дуже активно, адже в умовах певних затримок західної техніки саме від нашого виробництва внутрішнього буде залежати наш результат на полі бою. Так що дякуємо нашим військовим і виробникам, ну і нашим інженерам, технікам, які ще залишилися в нас. Слава Богу. Над цим і працюємо якраз і над розвитком власного ВПК насамперед, тому що на партнерів сподівайся, але сам теж виготовляй, модернізуйся та не зупиняйся. І над тим і працюємо, щоб бути іншими, відрізнятися, і в нас це дозволено, Єгоре, і над тим, аби покращувати якесь сприйняття до тих, хто вміє і хоче думати чи жити інакше, бо в нас є свобода. Цим ми і відрізняємося від цих боліт. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову, за вашу діяльність, позицію, роботу. Спасибі, до наступних зустрічей. Дякую вам і до зустрічі. Єгор Чичерин, майор Збройних сил України, а була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви нас дивитеся. Спасибі за довіру. Підписуйтеся на YouTube 24-го, майже 6,5 мільйонів нас завжди на вас чекаємо, саме вас і бракує. Якщо ви ще не підписалися, це дозволить нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.